Поки приміщення Закарпатського обласного театру драми та комедії на ремонті, театр свій прихисток знайшов в Велятинському будинку культури. Тут відбулись фінальні репетиції нової вистави та її передпрем'єрного показу. А також сама прем'єра казки мюзиклу «Червона шапочка». Для нас було принципово вибір репертуару. Хотіли всі, щоб це був дитячий твір. Хотілося, друге, щоб він був пов'язаний з карпатськими казками, адже тут є село знамените Горінчеве. Я читав ці казки, які починаються словами «за горою», «за скляною» і так далі. І це нас окрилювало. Перша вистава як перший поцілунок, а друге вже починається життя, і до неї ще більше вимог. Після Наталки Полтавки від нас очікували якоїсь дитячої вистави, і вибір впав на «Червону шапочку», так як це казка дуже впізнавана, але водночас хотілося показати її якось по-інакшому, не трошки незвичною і прив'язаною більше до нашої місцевості. Ми вибрали «Червону шапочку», написану в діаспорі, двома авторами. Один зі Сходу, з Сумщини, Леонід Полтава, білетрист, радіожурналіст, історик, видатний патріот. І тернополянин Василь Безкоровайний. Клавір прийшов до нас в скайпі з Криму, з Сімферопольського театру, де є нащадки Безкоровайного. Режисер-постановник додає, поза як вистава призначена для сімейного перегляду, в ній присутня музика, впізнавана як бабусями та матерями, так і молоддю та дітьми. Нова «Червона шапочка» перейшла з жанру музичної казки в жанр мюзиклу та феєрії. В цій постановці відкрили і нові дарування. Бабусю рідна, лише проснулась, я вже мерщій до вас біжу. А в лісі так чудово нині. Маленького глядача треба чим дивувати? Видовищами, так? От ми відштовхувалися від того, і тому сценографію, яку запропонувала нам Наталія Клисенко із Києва, передбачала ці насичення кольорів, звуків, відтінків різних. Оркестр став візитівкою вистав театру. Щодо гри акторів на сцені, то вона не перевершена, кажуть глядачі. Моя героїня дуже чудова, тому що вона втілення дитячої мудрості. Для того, щоб вжитися в роль, я дивилась за дітьми. І видаю те, що відчуваю дійсно. Тобто я не граю, я живу в цій ролі. Ну, не важко, бо в кожній людині десь живе вовк і заєць. І тому головне уловити цей момент, коли в тобі помирає той вовк. Це має якби таку свою мораль вистава, що добро перемагає зло. На сцені всього задіяно більше десятка акторів, майже стільки складає і оркестр. Він вбиває вовка, він має бути мужній, сильний. Бо мені треба бути собою, мені навіть режисер казав, будь такий, як ти є в житті. Сьогодні у мене три ролі. Перший образ, який ви бачите, це фея карпатських ночей. І ми вводимо глядача в такий, скажімо, стан замріяності. Я ще граю Гуцулку, епізодичну роль. І третій образ, найчастіше з'являюся у образі Квітки. Актори діляться, вживалися у своїй ролі напрочуд легко. Для нас це не просто дитяча вистава, це друга вистава театру, в якій театр відбувається, будується. Тож нова вистава театру «Закарпаття» відбулася, і вона вже є успішною.